Отже, відос буде крутий. Буде прям такий крутезний. Тож, ставимо на цьому відео 100 подобайків. І я знімаю ще одну розпаковку. Тільки вже розпаковку Лего мініфігурок. Отже, давайте розпаковувати. Отже, що ми тут бачимо? Бачимо ми три пакети з деталями та одну велику інструкцію. Окей, це вже круто. Давайте почнемо все-таки з першого пакета. З найменшого. Так, почекайте. Зараз. Дуже цікаво, тут є набори цієї. О, так, вони тут є. Оце от всі 5 наборів. Окей, що ми тут маємо в першому пакеті? А маємо ми тут Лего мініфігурку Кажаних і Руш. Зараз. Отака Руш. Окей. Вона виглядає так само, як і в грі. Тут в неї є отакі от крила кажана. Отакі от руки з двох кольорів. Окей, це вже непогано. Це достатньо нові деталі. Вони виглядають дуже класно. Закріпляємо так. Так, почекай, тут треба два зелених ізумруди хаоса отак от покласти всередину. І у нас входить от така от конструкція. Окей. І ми ставимо мастер ізумруд сюди. І це тільки початок. Тому що далі ми тут будемо робити літаючий апарат Руш. Так, прикріпляємося тут біля зубки. Потім ставимо такі от деталі. Потім ми ставимо таких от два сердечка. Ну, це типу ніс. І далі треба зібрати крило.
ще підкою запустити. Окей, друге крило готове. Ми його також прикріпляємо сюди, на шарнір. І виходить у нас така от літаюча штуковина. І ми сюди маємо прикріпити руч. Окей. О, все. Якось прикріпив. Далі треба висипати другий пакет. Саме тут має, мабуть, бути льомінь фігурка Наклза. Мені так здається. Маленькі детальки. Їх тут дуже багато. І Лего мініфігурка. У нас виходить отака от чудова Лего мініфігурка Наклза. Так, і це отака от деталь. А якщо її зняти, то тут буде звичайна рука Лего Міні чоловічка. Ну, десь прикольно. Окей. Порівняємо з китайською Лего Міні фігуркою Наклза. Окей, ось два Наклза. Слухайте, а який вам подобається? Мені більше подобається оцей від Лего. Окей. Ну, оці от Наклза, у нього менші рукавички. А ці от вони нормального розміру, тобто такі, які мають бути. Така у нас класна Лего мініфігурка Наклза. Але це ще далеко не все. Треба ще зібрати його бойовий мех. Мабуть, я це все зберу за кадром, тому що це буде досить довго. Коротше, я вже дозбирав другий пакет. Я отримав отаку от конструкцію. Це вже щось схоже на мех, правда, недороблений. А тут є отакі от принтовані детальки, які раніше використовували в серії Nexonite. Тут є отакі от плиточки. Класні. Вони дуже схожі на залізо. Окей, це все ще було в другому пакеті. Настав час до останнього пакету. АСМР.
Окей, я, мабуть, це не буду збирати за кадром, тому що це... тому що я будуватиму це декілька хвилин. У неї навіть є піни по бокам. Ми повинні прикріпити сюди, там де прилаштований наш шарнір. У нас виходить отака трука. І далі треба зробити кість. У нас виходить така от рука. І це тільки перший. Далі треба зробити таку ж саму. Майже готова друга рука. Залишилася тільки кість. І так, друга рука готова теж. Далі ми робимо такі от штучки. І ставимо їх сюди.
Кейр. Мех майже готовий. Залишилось тільки зробити кабіну для Наклза. І виходить, у нас так от тримається кермо. Ну, це виглядає дивно, достатньо. Воно чимось тримається на такій от паличці. І ще запасна паличкою. І тут є такі детальки пістолетів. У мене вони є в Феррарі від LEGO Speed Champions. І там тоді було 10 тисяч мільйонів наліпок. Виходить, що ми ставимо кабіну сюди. І у нас вийшов мех Наклза. Це один із моїх перших. Окей, це все. Так, це все. Так, це начебто все. Я розпакував всі пакети і зібрав весь набір. У нас виходить, що ми ставимо ресет Наклза сюди, в мех. І у нього ще є такі от пушки, які стріляють зеленими детальками. Окей, на сьогодні це все. Набір мені сподобався. Тут є класні деталі, яких я ще не бачив. Тут є мех перший. І тут ще є LEGO мініфігурка Наклза. І так, це на сьогодні все. Ставимо і нагадую. Ставимо 100 подобайків, і я знімаю LEGO мініфігурки. І ще не забувайте підписуватися на мій канал. Отже, на цьому все. З вами я прощаюсь. З вами я був Женя.
До побачення. Гарного вам дня.